Свої передвиборчі програми напередодні голосування представили кандидати на посаду ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Олег Ангельський, Микола Боднарук та Роман Петришин поспілкувалися з журналістами та окреслили основні пункти своєї діяльності у разі обрання ректором. Більше знає Тетяна Таран. Претенденти на посаду ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича висловили своє бачення основних і першочергових кроків для поліпшення умов праці викладачів та побуту студентів. Доктор юридичних наук, доцент Микола Бондарчук обіцяє побудувати сучасну базу відпочинку. На сьогоднішній день університет не має своєї оздоровчої бази ніякої. І треба думати про те, де побудувати цей будинок відпочинку санаторного типу, як для викладачів, працівників, так і для студентів. Бо, звичайно, що коштів в університеті не вистачає для того, щоб їх оздоровити так, як належить. Де би це зробити? Рекреаційна зона Карпат, де саме? Бо треба мати ділянку. Я б зупинився на тій площадці, де МИГУ, де вона виділа земельна ділянка. Побудувати ту базу відпочинку силами університету практично неможливо. Треба залучати інвесторів. А от Олег Ангельський, доктор фізико-математичних наук, вважає, що викладачів необхідно преміювати. І розповідає, звідки на це можна взяти гроші. В основному гроші можна взяти з економічного фонду заробітної плати. І ці гроші, як правило, і раніше використовували для преміювання викладачів. В даній ситуації це склалася ситуація, коли була зекономлена певна порція грошей по результатах роботи за першу плату, була виплачена премія. Так що це практика, яка була поширена і раніше, і практикувалася в нашому університеті. Професор, доктор фізико-математичних наук Роман Петришин зосередив свою увагу на необхідності ремонту приміщень гуртожитків для студентів та адаптації території центрального корпусу університету для якісного розвитку туризму. Зробити належну інфраструктуру для того, щоб можна було реалізовувати продукцію, сподіваюся, яку ми зуміємо виготовити з брендом університету. Ну і взагалі упорядкувати все навколо нашої резиденції. Ректора обиратимуть завтра, 25 квітня, шляхом таємного голосування. Право голосу мають викладачі та уповноважені від студентів. Планується, що участь у голосуванні візьме понад 1600 людей. Тетяна Таран, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».